Чому домком Хмельницький опинився під прицілом громадськості? Це тема дня. Усіх вітаємо. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. Так само наживо спілкуємося із нашими експертами. Нині це заступниця начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Наталія Вітковська і голова громадської організації «ЖАР» – жіночий антикорупційний рух Альона Береза. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Альоно, сьогодні у якості координаторки проєкту, от у відповіді попрошу вас озвучити детальніше якого, ви презентували результати розслідування щодо проведення Хмельницькою міською радою конкурсу з призначення управителів багатоквартирних будинків. От чому виникла потреба у цьому розслідуванні, хто його робив, і озвучте, будь ласка, результат, але попрошу не надто розлого, ми поговоримо. Так, взагалі проект розпочався ще раніше. В нас був старт ще на початку осені. Нам потрібно було актуальну тему вибрати. І на хвилі, окреслить, кому нам. В даному випадку я виступала як не представниця своєї громадської організації, як координаторка і представниця Міжнародного центру перспективних досліджень у Хмельницькій області. І саме я от здійснювала це розслідування і написання цього матеріалу. Проект він грантовий, він фінансується з посольством Королівства Нідерландів в Україні. І в декількох областях в Україні є координатори, які готують матеріали. Окремі матеріали особисті, так само в нас ще мають бути спільні матеріали між координаторами, що також буде дуже цікавий такий формат. Зрозуміло. А чому виникла потреба от саме цю ситуацію розслідувати? Тому що, по-перше, в нас відображення оцієї ситуації було більш в новинарному форматі. Тобто, так, коли в нас пройшли конкурси на визначення управителів, в нас ЗМІ гриміли. Однак, на мою думку, було відображено більш такий описовий формат, а менше заглядалося в конкурсну документацію, менше вона аналізувалася. Плюс, як мінімум, вже в нас практично 6 місяців пройшло від того, як конкурс відбувся, і ми змогли, в принципі, поспілкуватися із мешканцями і запитати їх, чи щось змінилося, чи вони задоволені. Не виключаючи, звичайно, що у нас були звернення на незадовільну роботу от наших муніципальних управителів інших. І який же результат вашого розслідування? Результат в тому, що в нас під час ознайомлення з документацією конкурсною так викликали деякі запитання. Чому викликали? Тому що різниця між учасниками по двох лотах, вона була дуже мінімальною. І от саме на критерії, так, вимоги, які ставилися до учасників, от за отримання от певних балів і було змагання. І різниця між приватним управителем і ОНК «Заріччя», яке тоді змагалося на двох об'єктах, різниця була мінімальною. 89,9 проти 90. Так, і в іншому лоті було різниця 0,45 бала. Uh-huh. Тому це навіть ми не говоримо про один бал, ми говоримо про соті і десяті бали. Що дуже, дуже нас зацікавило, і зацікавило, що були внесені такі кардинальні зміни у конкурсну документацію. Плюс зацікавила сама документація приватника. Дуже вона була, на мою думку, не те, що цікавою, вона була такою майже нереалістичною, але була подана. І тому ми спілкувалися з багатьма посадовцями. Саме, в принципі, формат розслідування такий розлогий. Ми дали можливість всім сказати свою думку, дати відповіді на запитання. І у такому форматі випустили матеріал. Він сьогодні був опублікований. В принципі, вечором здійснимо вже поширення на аудиторію. Пані Наталі, ви були сьогодні на прес-конференції, чули, про які матеріали йдеться. Для вас були результати неочікуваними? Результати конкурсу, насправді трохи так, тому що ми всі звикли, як то всі люди, до стабільності і знаємо, що в нас є управителі, задоволені люди їх роботою. Хто незадоволений, мало я зустрічала людей, які відзиваються про управителя чи то про ЖЕК аж зовсім таки відмінно. Хоча, звичайно, є і такі. Але врешті-решт, що стосується оцінки конкурсу, то якщо говорити за основним критерієм, я сьогодні це говорила, то це було вартість послуги. І по вартості послуги, якщо говорити, то УМК програло близько 13 балів.
І, звичайно, що у МК «Заріччя» з середнім тарифом вийшов 4,41, тобто десь більше, десь менше, а «Домком» з 3,70, тобто 70 копійок на одному квадратному метрі загальної площі квартири. Тому, як я вже говорила, да, вони отримали додаткову у МК «Заріччя» 5 балів проти «Домкому» за наявну матеріальну технічну базу і додатково за весь персонал в штаті. Скажімо так, це їх перевага, яка у них не та, яка заслужена, так? А це така перевага, яка була насправді, тобто так, як в іншій управляючій компанії. От цих 10 балів переваги вони отримали на тих факторах, які були у них сталими, так як вони функціонували і до проведення конкурсу. А які у вас, пані Альона, були зауваження? В результаті того, що, по-перше, мені дуже важко було отримати документацію, але все ж таки, поки я фізично не пішла, не відфотографувала її в управлінні, то нічого з цього якби комунікації не було. На запит, на жаль, отримувала відмови і рахунки на оплату. Хоча я не просила зробити там ксерокопії, але це таке, в принципі, неважливе. На що цікаве, я звернула увагу, коли аналізувала. Я взяла, проаналізувала конкурсну документацію, тобто перший варіант, який був в лютому 2018 року затверджений виконкомом, і проаналізувала той варіант, який був в квітні вже з внесеними змінами. І що досить для мене цікаво було, то от по вимогам, по матеріально-технічній базі, по персоналу були внесені зміни. Тобто в першому форматі в нас було три варіанти оцінювання от тих документів, які надавали учасники. І градація була 15 балів, 10 балів і 5 балів, коли йде орендована техніка, наприклад, або усі працівники за трудовими договорами. Там так само було 5 балів. Коли подивитися на новий формат, в нас вийшла тільки градація в двох випадках, і бали були тільки 15 і 10. Тобто випав один формат. Чому це важливо? Тому що коли ми подивимося на документи от приватника, який прийшов до нас на конкурс, він не один прийшов, одного не допустили, а от «Домком» допустили. І просто коли ти береш, наприклад, штатний розпис, в даному випадку всі працівники, просто був типовий штатний розпис і було надано ще 150 цивільно-правових угод. І дійсно, я поспілкувалася з податківцями Хмельницької області, і вони мені підтвердили, що до червня місяця в штаті підприємства не працювало жодної особи. Тобто, в даному випадку, але підприємство отримує не 5 балів, як за старими умовами, а отримало 10 балів. Розумієте? І от оцих 5 балів ми зараз говоримо про навіть не один бал різниці. Так само можна говорити і про техніку. Техніка так само, в них техніка була, включно навіть спеціалізовані машини, просто обладнання і навіть комп'ютерна офісна техніка, вона була в переліку написана орендована. Тобто абсолютно нічого у власності. І в даному випадку вони взяли 10 балів. Хоча за минулими умовами орендована матеріально-технічна база, вона мала принести тільки 5 балів. І тому ми на це звернули увагу. Пані Наталія, прошу ви, будь ласка, поясніть, як так? Значить, було два фактори, чому якби, ну, цей фактор уже виник після, трошки пізніше, але перший фактор був то, що я говорила, чому ми змінювали технічну конкурсну документацію, тому що були деякі помилки в технічній документації, поданій УМК, вони звернулись до нас, і ми вносили зміни. І на той час до нас так настирливо почали звертатися товариство з Києва, Євро, Комунсервіс, здається. Я дам після ефіру вам лист звернення, де вони зважали на те, що ми порушуємо всі вимоги монопольного законодавства, що ніяк не перемогти. І насправді, якщо б ми залишили старе оцінювання, то у нас до проведення конкурсу в ОМК був середній 2. Ми відверто говорили, що вони вийдуть з тим, що буде приблизно в 2 рази більше, а той управитель, який мав би зайти на конкурс, щоб перемогти, він не більше гривні мав би поставити, тому що в УМК всіх наших є ті переваги,
монопольні переваги, яких не може бути в нового надавача послуг. Тому що, це я вже повторююсь, і я говорила, що, звичайно, коли виконавець заходить на ринок, припустимо, він бере в штат людей, купує трактор, вишку, це все дуже дороговартісне обладнання, і програє на конкурсі. І куди цій людині, тобто йому треба повідомляти людей про скорочення, щось виплачувати. Тобто ми вже виходили з того, що насправді нові учасники, які хотіли би зайти на ринок, у них зовсім жодної змоги немає придбати техніку до конкурсу чи взяти персонал в штат до конкурсу. Ну от Домком зайшов і виграв, і ми чули, так, що заходив фактично без штату, без техніки. Як потім змінилася ситуація? От на сьогодні, скажімо, вдосталь у них, що зі штатом, з технікою? В нас, скажімо так, не у всіх УМК вдосталь персоналу, так як, на жаль, престиж професії, що двірника, що слюсаря, що столяра не такий аж великий. Принаймні, вони справляються тими потужностями, які у них є. Вони придбали трактор, у них є автомобіль аварійної служби, це він одразу був придбаний. І, наскільки я знаю, у них є вишка, та? Машина, яка на висоті виконує роботу. І, якщо не помиляюсь, є ще орендований один транспортний засіб. Знаю, ви теж аналізували, так, пані Ірина? Так, я спілкувалася з представниками Домкому. Ну, я надсилала спочатку запит, вони відповіли мені, що вони не підлягають там під норми закону про доступ. Хоча, на мою думку, на сьогодні в цьому форматі роботи управитель, він все ж таки бере на себе певні функції від місцевого самоврядування, так, і має певні відносини, плюс працює з великою кількістю мешканців міста Хмельницького, то говорити про те, що це просто закрита структура і вона не має про себе нічого надавати. На жаль, я не можу зробити такі висновки, але в них така позиція була, тому я прийняла рішення, що все ж таки в матеріалі має бути показано з ними якби комунікація і показані певні моменти, і з такими питаннями я до них прийшла. Я в матеріалі даю і розповідь їхню, як вони працюють, тому що вони розповідали, що їм так важко. Я це відобразила, щоб люди все ж таки більш з розумінням до цього поставилися, але так само були і такі гострі питання з моєї сторони, як техніка і працівники. Працівників на сьогодні, от на грудень 2018 року, в них по штатному розпису 91 працівник, в загальному 91, а в штаті 66 працівників. І це, в принципі, підтвердилося навіть тоді, коли розглядалося питання оренди приміщення. На виконкомі називалися ці дані. От в червні 2018 року в них було 66 працівників і 40 у штаті. Тобто це перший місяць, в якому з'явилися працівники. На 129 будинків і на таку територію, я не є спеціалістом в даному випадку, але коли спілкувалися з екс-директором Заріччя, то, в принципі, він говорив, що це трошечки замалі потужності, так, для обслуговування такої території. Але я сьогодні не говорю, що це там є виключно правильним, це тільки можуть спеціалісти прорахувати, але є такі дані. Щодо техніки, то техніка, вони надавали великий перелік техніки на трьох сторінках. Коли я почала перевіряти, на сьогодні це не їхня техніка вся, тобто навіть оці великі машини, вони не є їхніми. На сьогодні і вишка, і трактор, і оця аварійна машина, яку можна бачити з наліпками, вона є власністю Домком Україна. Я навіть брала виписку і практично про всю техніку, яку має так в реєстрі можна побачити МВС Домком Україна, вони ніби мали би передати в користування Домком Хмельницький. Ми не всю техніку побачили. Крім того, мені при спілкуванні вони сказали, що вони ще користуються двома легковими машинами працівників і звертаються так само, наймають один великий трактор.
Тобто, от, це все, в принципі, що в них є. Плюс в них немає навіть виробничої бази. Тобто, в них техніка стоїть на стоянці. Я зауважу, ми планували запросити на ефір, або хоча б взяти коментар у представниці Домкому, бо вона була присутня на прес-конференції. Проте жінка відмовилась, зіславшись на здоров'я. Нагадаю, Домком Хмельницький – приватна управляюча компанія. Пригадую, уже з травня мешканці будинків почали організовувати протести. Їх була низка. На той час Домком ще не взявся до роботи. От чому тоді люди в той час вже ополчилися? Як ви вважаєте, пані Наталі? Я хочу сказати, що для всіх людей, особливо які є старшого віку, вони розуміють, що таке є комунальна власність. І вони думають, що цей будинок, за виключенням їх квартир, то є комунальна власність. Але насправді довго прийшлось пояснювати, але люди зрозуміли, що вони є співвласниками багатоквартирного будинку, і то є їх власність, а зовсім не комунальна. І як була я на всіх зборах майже, які були на території Заріччя, коли встигали, там, бо ми ходили всі разом на них, десь керівник мій ходив, десь так само заступник профільний по житлу, то загалом хтось пустив чутки, що просто продали їх з будинками. Продали будинки, які є на території Заріччя. Це була одна така фейкова така думка. Інші вважали, знаєте, люди і надалі вважають, що є міський бюджет, який їм буде допомагати надалі утримувати будинки. Але на сьогодні люди є співвласниками. І вони можуть отримати допомогу з бюджету, припустимо, на капітальні ремонти житла, якщо вони погоджуються співфінансувати ці ремонти. У нас представниця мешканців будинку Позаріченський 36/3 Ірина Тимофієва розповіла, чому досі не можуть порозумітися з Домкомом. Послухаємо і продовжимо розмову. Вже півроку ми з Домкомом. Розборки в нас. Це наші бабушки, дідусі, всі мешканці квартир, вони не знали про цей закон, що треба до... коли там, до 2018 року треба було створити ОСББ. Це ніхто не знав. Чомусь про субсидії це все кидають в ящики. На там вибори все кидають в ящики. А про цей закон ніхто не розказав. Нас просто взяли і передали. Хоча ми всі власники, ми всі, ну, в нас приватизовані квартири, ми всі власники. А тут нам кажуть, що типа ви ніхто, вашого дому на нашому балансі нема. Це ваш дом, що хочете, то робіть. Хочете ремонт криші, ходіть, збирайте підписи. Хочете ще якийсь ремонт, ходіть, збирайте підписи. Но нам платіть. Тобто ми платимо в пустоту. Пані Наталія, хотіла б, щоб ви прокоментували цю ситуацію. Там, до речі, був фрагмент, не використали його, про те, що жінка розказує, що от півроку тривають проблеми з дахом. І навіть після того, як поремонтували, то вони ще більш ускладнилися. Поясню ситуацію. Дах потребує капітального ремонту. Якщо говорити про той дах, який, в якому стані він сьогодні є, ну, не при Домкому він зруйнувався, а за багато-багато років. А на сьогодні, як би сказати, у нас будинки УМК і приватні компанії, в них не кредитують. Тобто у будинка є баланс, і по тому балансу вони можуть його лише тільки ті кошти використати. Спілкувалася я сьогодні з мешканкою цього будинку, вона мені показувала той баланс по будинку, який її роздрукували на Домкомі, то, в принципі, вони виконали послуг на 35 тисяч менше, ніж заплатив будинок. При цьому будинок заплатив 64% тільки від вартості цих послуг. Таким чином виходить, що вона зрозуміла, що нічого не робили, і мінусовий баланс. Він не мінусовий, просто якщо вони доплатять кошти, які заборгували, то в них буде плюсовий баланс. 35 тисяч, ще Домком може виконати їм на 35 тисяч гривень послуги. Сюди може війти ремонт того даху, чи це якщо капітальний ремонт, то що їм робити? Чи є потреба в ремонті, в поточному ремонті цього даху? Якщо вже той дах в такому занедбаному стані, йому ніякий поточний ремонт уже не допоможе. А от якщо потребує капітального, що тоді вони мають? Якщо робити? Потребує капітального, вони можуть як уповноважити управителя зайнятися цією справою, так і власноруч. Вони повинні
власне, вони повинні зібрати збори співвласників, тому що всі управителі сьогодні в місті, вони надають послуги з утримання і з поточного ремонту. Капітальні роботи не входять до переліку цих витрат. Тому вони повинні зібрати збори, організувати, вирішити, як вони мають відремонтувати цей дах, яким порядком. У нас є програма співфінансування, те, що я говорила, вони можуть звернутися до міської влади, до міського голови, подати протокол, і вони будуть включені у програму співфінансування робіт з капітального ремонту. Тобто, якби тут була інша управляюча компанія, ситуація була б така сама? Не інакша. А, дивіться, от стосовно скарг громадян, от відколи домком мав би управляти, так, з червня, так, відколи домком мав управляти будинками, і до кінця року на цю компанію надійшло 294 скарги, це за інформацією відділу звернень громадян. Для порівняння, от на інші, муніципальна центральна 184, але це за рік 51 у МК Озерна. От як ви поясните, що стільки скарг саме на цю компанію? Чого? Ну, звичайно, я не маю статистики такої, щоб сказати, скільки скарг було, припустимо, на попередню компанію. Але за півроку в них було 107, тому це невеликий показник, це за річ. Ну, звичайно, я вам хочу сказати, що є і така історія, коли змінюється надавач послуги, то до нього є, тому що деякі будинки відійшли до ТОВЖЕО, і він перестав приймати будинки обслуговування. Після конкурсу 13 будинків у нас відійшли до товариства з обмеженою відповідальністю. І чому він відмовився? Тому що, приходячи одразу в це товариство, люди одразу почали вимагати вирішити всі їхні питання. А та компанія, яка нова, будь-та ТОВЖЕО, будь-яка КАДОМКОМ, Хмельницький, то вони, не маючи ще, не назбиравши грошей, вони не можуть повністю виконати ті самі заявки мешканців. Власне кажучи, я думаю, що причина насамперед в тому, що люди йдуть там, де вони вже, як би сказати, не дочекалися відповіді, вони йдуть до нового управителя і намагаються з ним з'ясувати, як вони мають перемонтувати системи в будинку. От стосовно угод. Нові угоди, які мали підписуватись, да, там, через 2 місяці після того, як укладалися з співвласниками, на якому етапі зараз переукладання цих нових угод? Так, то не через 2 місяці, то трошечки не так. Типовий договір у нас у вересні місяці інший був затверджений постановою Кабінету міністрів. До цього діяв типовий договір 2009 року, і тому юристи прописали в договорах, щоб зобов'язати УМК укласти, переукласти договори, так вимагає закон, що якщо є старий договір і набуває чинності новий, потрібно переукладання. Так, то переукладання договорів, власне кажучи, це має бути ініціатива уже не міської влади, це вже має бути ініціатива УМК, управителя, приватної компанії і співвласників. УМК повинно ініціювати збори, тобто вони повідомляють людей про те, що вони мають провести таку роботу з ними. А поки це не зроблено, ті договори, які підписані Батаренко, вони чинними. Вони є чинними. В них, власне кажучи, суть справи від того не змінюється. Да, якщо йти буквально по букві закону, то воно мало би мати місце. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що всі дії поза конкурсом, всі дії тепер мають виникати між управителем і співвласниками. І договір тепер буде укладати, новий договір, уповноважена особа від співвласників багатоквартирного будинку. У грудні міський голова Олександр Самчишин брав участь в нашому проєкті «Звіти наживо», і він тоді зауважив, що міська рада має намір прощатися з деякими управителями. За браком часу вже не будемо давати той фрагмент, сподіваюсь, повірите на слово. А уже відомо з ким? З ким мають прощатися? Він там акцентував увагу на тому, що неякісні послуги надають, і от з червня мають... Просто цікаво, яким чином. Ну, тільки відмова мешканців на сьогодні може вплинути на те, чи працюватиме певний управитель, чи ні. Дякую вам. Маємо хвилинку до завершення. Давайте швиденько телефонний дзвінок. Сподіваюсь, лаконічний і
Слухаємо вас. Добрий вечір. Скажите, пожалуйста, вот в октябре-ноябре прошлого года еще уже был домком, но еще работники ЖЭКа номер 6 нашего были на местах своих. И вот они не только меня, а многих других жильцов вызывали к себе в связи с тем, что а у одних задолженность какая-то перед ЖЭКом была, а у меня наоборот, и многие тоже... Они нам, переплата у меня была там большая. Сформулюйте, будь ласка, питання. Мы все писали там заявление, как они нам показали, все, и сказали, до конца года мы вам все вернем на ваши пенсионные удостоверения. Зрозуміло, зрозуміло. Стосовно повернення переплати. Коротенько. Слухайте, будь ласка, відповідь. В управлінні житлово-комунального господарства ми на часі приймаємо всі заяви від мешканців, які мають переплату, і на часі просто немає жодної особи, яка би могла здійснити проплати по УМК «Заріччя», тому що директор звільнився, як ви знаєте, як тільки у нас з'явиться там головний бухгалтер на підприємстві, одразу ми зможемо здійснити банківські операції по поверненню цих коштів, або зарахуємо їх на вже іншу управляючу компанію. Я вам дякую за відповідь, і вичерпали ми вже свій час, а питань насправді залишилося ще багато. То ми повернемось найближчим часом до цієї теми і продовжимо, бо є про що поговорити. Дякую вам за участь, вам всім дякую за увагу. Гарних свят, гарних вихідних, нехай щастить.